хотів би привести вам нещодавний приклад. Це крадіжки з офісів. Ми мали такі речі на Турецькій, ми мали недавно такі речі на Шептицьку з офісного центру. І так само ряд десь біля 7 крадіжок ми мали з шляхом. Це з проникненням в офісні приміщення. І ця група вчинила то, що вже, скажімо так, ми доказали, встановили речові докази. По 7 фактах вільного доступу, це з магазинів на території міста Чернівці. Так само до складу групи входили 3 осіб, 2 мешканців Чернівців і один мешканець, громадянин Молдови. До речі, він розшукується там, знаходиться в розшуку в Молдові. Всі раніше судимі і відносно всіх обрано запобіжні заходи. І так само тривають досудове розслідування. Я думаю, що до кінця цього місяця так само вони будуть закінчені, скеровано на розгляд до суду. Їм інкримінується стаття, враховуючи кількість епізодів і так далі, то їм інкримінується частина 3 статті 185. Крадіжки там, кваліфікуюча ознака з проникненням, так само там позбавлення волі йде до 8 років.